Мене звати Макс Хістайп. Я займаюся створенням музичних відео і пишу електронну музику. На протязі останніх років я працював з рядом міжнародних відеопроєктів, використовуючи саме камеру і оптику із серії Panasonic Lumix. Відео, створені в рамках мого творчого лейблу Mask Movement, були відзначені в галереях Behance в категоріях Premiere Pro і After Effects під кураторством Adobe. Нещодавно мені вдалося попрацювати з новою камерою GH5S, що приємно здивувала мене і зараз допомагає під час моїх візуальних експериментів. Для цієї камери створений абсолютно новий сенсор для роботи при низькому освітленні, ще менший кроп-фактор камери і запис повноцінного DCI 4K відео з глибиною кольору 10 біт. Я хотів би поділитися досвідом та виділити основні, на мій погляд, властивості, що зробили цю камеру найбільш продуктивною камерою для моїх творчих задач. Менший кроп-фактор. Як видно на зображенні, в порівнянні з традиційними MFT-сенсорами, нова GH5S отримала ще менший кроп-фактор. На перший погляд, ця відстань може показатися незначною, але при перегляді на великому екрані зменшений кроп-фактор допоможе суттєво розширити кадр. Особливо це буде корисно при зйомках загальних планів або у приміщенні, де є обмежений простір. Low-light сенсор і технологія Dual ISO. Зараз на екрані ви бачите об'єкт при дуже низькому освітленні. В повністю темній кімнаті при освітленні лише комп'ютерним монітором. Крок за кроком я буду підвищувати ISO. А тепер ви можете оцінити кадри нічного Києва. Кожен піксель нового сенсору у два рази більший попереднього, що були у моделях GH4 та GH5, та дає можливість пропускати у два рази більше світла і як результат суттєво зменшує наявність відеошуму при високих ISO. Наступне корисне доповнення – це повноцінне DCI 4K відео з глибиною кольору 10 біт і DCI 4K відео 60 кадрів в секунду. У новій камері ми можемо записувати відео з глибиною кольору 10 біт у розмірі 4096 пікселів на 2160 пікселів. Також при записі в цьому форматі є градації якості 150 Мбіт та 400 Мбіт, що є суттєвими факторами при корекції кольору в поєднанні з кіностандартом DCI 4K. Немаловажливим доповненням є можливість зйомки DCI 4K відео 60 кадрів в секунду з глибиною кольору 8 біт. У поєднанні з новим чутливим до низького освітлення сенсором це робить можливість зйомки стоп-моушн вночі ще більш якісною в порівнянні з попередніми моделями. При створенні особливо творчих експериментів камера доповнена можливістю зйомки до 240 кадрів в секунду у форматі Full HD. Особисто я при записі у цьому форматі виставляю Sharpness -5 та Noise Reduction -3. Це допомагає згладити зображення для досягнення більш м'якої картинки на відео. Попередньо встановлений Vlog L. GH5S включає в себе попередньо встановлений профайл Vlog L, що дає можливість більш детальної та гнучкої корекції кольору. Все це в поєднанні з новим сенсором, 10-бітною глибиною кольору та DCI 4K відео з якістю 400 Мбіт дає дійсно приємні результати та робить GH5S єдиною в своєму розмірі та класі з таким потужним потенціалом для зйомки відео в одній камері. Ряд нових додаткових можливостей та функцій. Можливість зйомки фото у форматі 14 біт.
Line Input, що дозволяє записувати звук напряму із зовнішнього аудіопристрою. Таймкод In-Out – синхронізація для зйомки за допомогою декількох камер. Особливу увагу хочу приділити новому об'єктиву Panasonic Lumix G-Leica 12-60 мм, що має дійсно різке зображення і вбудовану стабілізацію, що є дуже корисною у зв'язці з GH5S при зйомці з рук. Комбінація в поєднанні з цим об'єктивом для мене є корисною у багатьох ситуаціях і можливість не знімати його з камери протягом довгого часу. В доповнення всього вище сказано, камера має дійсно високоякісний дисплей на 3,2 дюйма, слот для двох карт пам'яті, порівняно невелику вагу і набір крутих функцій для створення професійного відео. Кожен має свій особистий смак та свої власні потреби. У кожного є своя улюблена камера для роботи. І зараз GH5S стала моєю улюбленою камерою для моїх творчих задач. Можливо, це відео допоможе вам знайти вашу наступну улюблену камеру.